СБУ викрила агентурну мережу РФ, яка готувала провокації в Одесі до дня народження Путіна. Співробітники Служби безпеки України викрили агентурну мережу спецслужб РФ у Одесі. Завданням групи було проведення підривної діяльності на території регіону. Зокрема, вони виконували наступні завдання рашистів. Збирали інформацію щодо співробітників правоохоронних органів, про українських активістів та учасників АТО для формування так званих списків зачистки, якби росіянам вдалося захопити область. Проводили провокаційні акції та спеціальні інформаційні операції про нібито підтримку одеситами «Руського міра». А також купували зброю та супутні товари для російських ДРГ, які планували закинути у місто. Зокрема, 22 серпня вони провели провокаційну акцію в Одесі до Дня державного прапора РФ. Вивісили ворожий триколор із надписом «Одеса – русський город» і передали ці фото для російських ЗМІ. Наступною акцією мало стати привітання Путіна із днем народження 7 жовтня. Агенти планували створити картинку, нібито українська Одеса щиро вітає президента РФ. Це завдання, а також підготовка матеріально-військової бази для потенційних груп ДРГ потребували значних коштів. Тож вони намагалися викрасти одного із місцевих проукраїнських бізнесменів, за якого планували вимагати викуп. Зрадники збиралися утримувати чоловіка у підвалі за допомогою наркотиків і під загрозою фізичного насильства примусити його переоформити нерухомість і віддати інші цінні речі. Проте, завдяки діям Служби безпеки на випередження, зловмисників вдалося затримати під час спроби викрадення бізнесмена. Наразі слідчі ДБР готують їм повідомлення про підозру. Відкрито кримінальне провадження за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада», частина 6 статті 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність», а також частина 3 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності усіх причетних осіб.